По головному управлінню національної поліції в Чернівецькій області підлягало переатестуванню 1235 поліцейських. Ну і відповідно всі 1235 пройшли процес переатестації. Питання, хто, ну як саме пройшли сам процес переатестації. Можу вам сказати, що на даний час із цієї кількості 39 поліцейських взагалі не пройшли переатестацію, тобто атестаційні комісії за результатами проведених співбесід виставили їм четвірку, тобто займані посаді не відповідають і підлягають звільненню зі служби в поліції через службову невідповідність. Значить, 62 поліцейських отримали трієчку, це займані посаді не відповідають, підлягають переміщенню на нижчу посаду через службову невідповідність. Весь особовий склад був розподілений на три категорії. Перша категорія – це заступники начальника головного управління національної поліції в Чернівецькій області, окремі керівники структурних управлінь. От, по першій категорії, значить, за результатами засідання атестаційних комісій не пройшла із 25, які підлягали, які проходили атестацію, не пройшло 2 керівника. Це керівники відділень поліції. Друга категорія – це заступники заступники начальників структурних управлінь, окремі керівники структурних управлінь, заступники начальники відділів і відділень поліції. Значить, по другій категорії переатестацію не пройшло 9 із 84. По третій категорії підлягало атестуванню 1126 поліцейських, із них 28 не пройшли переатестацію. На даний час апеляцію подали, це до апеляційних комісій, не до суду, а до апеляційних комісій подали 13 поліцейських. А до суду? До суду подали 7. По 4 із 7 вже є рішення суду. 2 із них вже навіть поновлені на роботі.